Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо автомобільну рамку, збудовану камерою заднього огляду і двома датчики парковки. Постачається фірмою в упаковці камера від компанії «Amio», артикул 03544. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так, всередині все запаковано. Тут дроти живлення на 12 вольт. Подовжувач для відеосигналу 5-метровий. Також блок управління парктроніком. Звуковий індикатор, також подовжувач. Інструкція, гарантійний талон, дріт живлення на 12 вольт, монтажний комплект і сама рамка. Рамка має два датчики, парктроніки вони ж називаються, і камеру заднього огляду. Камера з роздільною здатністю 720p, тобто 1280x720, є підсвітка LED, кут огляду 120 градусів. Бачимо, рамка з еластичного пластику. Зараз ми під'єднуємо весь наш набір і подивимося, як він буде працювати. Під'єднали камеру до монітора. Монітор має діагональ 4,3 дюйми. Бачимо, спрацювала одразу підсвітка. І давайте подивимось, як виводиться зображення. Бачимо, розмітка є для зручності паркування. І зображення чітке, і все. Видно навіть невеличкі деталі. При підключенні паркувальних датчиків буде ще звуковий супровід. При купівлі на рамку з камерою обов'язково також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.